завдяки платформі «Солідарність», ініціативі громадської організації «Справа громад», підтримки фонду Порошенка та команди «Європейської солідарності» маємо сьогодні суттєву допомогу для Чернівецької області у вигляді 200 коробок продуктових наборів. Це перший етап такої допомоги, будуть ще. Очевидно, ми говоримо про тих найбільш соціально незахищених, нужденних осіб, які в ситуації, яка сьогодні є, з пандемією коронавірусу, з такою гострою економічною, соціальною кризою, потребують банально підтримки і допомоги продуктами першої необхідності. Зараз прийшов вантаж для малозабезпечених людей. Це одинокі, це пенсіонери, це інваліди. Дуже багато людей зареєструвалося на сайті. Є багато запитів від соціальних служб для того, щоб зареєструвати людей. Це є олія, це є крупи, це є цукор, сіль. Ця ініціатива придумана по проєкту Олексія Гончаренка, до якої долучилася «Солідарна справа громад», «Солідарна молодь» і «Європейська солідарність». І така ініціатива по всій Україні триває. Сьогодні ми отримали допомогу на Чернівецьку область. Був спеціальний сайт інформаційний, де можна було зареєструватися і звернутися про таку допомогу. А наші волонтери, уважно промоніторивши, збирають таку інформацію і найближчі дні роз'їдуть по території міста і пригородів міста Чернівці і таку допомогу передадуть. Пенсія дуже маленька, нема що, з лікарні не виходжу, я нирки мала, серце мала. От, і дуже дякую, що така молодь у нас працює. Бо ми вже старі, молодь працює. Дякую, що такі, яка під Порошенко. Хай вас Бог благословить за такі діла, ви розумієте? Та хай вас Бог благословить. Я вам дякую за все ваше добро. Є такі люди, які думають о других. Це дуже приємно. Люди то чим-то живуть. Надо как-то питатися, і хорошо, коли допомагають. Це дуже важливо для людей.